Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії у 2017-2018 роках. Він також має таку ж думку, вибори під час війни неможливо проводити. Власне, його розмови і продовжимо далі в контексті правової дискусії навколо питання проводити чи не проводити вибори під час війни в Україні. Я не торкаюся, скажімо, правових аспектів, того, що це взагалі не конституційно проводити вибори під час воєнного стану. Але якщо брати технічну складову, організаційну складову, то в першу чергу у нас проблеми, величезні проблеми з неоновленим державним реєстром виборців, який із лютого 2022 року взагалі не оновлювався. Не оновлювався з об'єктивних причин, не з вини ЦВК, парламенту, уряду, а з вини війни, тому що це неможливо було зробити. І державний реєстр виборців був закритий Центральною виборчою комісією, щоб не було якогось стороннього втручання з боку, зокрема, окупаційних органів влади, які зайшли на українські території. Тому питання реєстру – це питання номер один. І воно постане, я би сказав, з дуже великою нагальною необхідністю. Називають різні цифри, від 6 місяців – це дуже такі оптимістичні прогнози, коли можна буде запустити реєстр виборців. Насправді, я думаю, що на це, мабуть, піде більше часу. Реєстр, безумовно, це не єдина причина. Це, знову ж таки, кадри. Кадри – це органи ведення реєстру, це члени виборчих комісій. І всім їм треба буде гарантувати безпеку під час проведення виборів. Це ми можемо навіть від проведення виборів скасувати воєнний стан. Але для російської ракети абсолютно все одно, чи в Україні введений воєнний стан, чи його немає. Вона не буде розбирати. Тому гратися в ці речі, які становлять небезпеку для членів виборчої комісії, працівників органів ведення реєстру, для самих виборців, це є дуже вкрай такі безпечні тенденції. Я думаю, що це була не дуже вдала заява з боку президента щодо таких коштів і відносно того, що такі кошти мають надати якісь іноземні структури чи іноземні держави. Вже і так держава-окупант називає нас якимись слугою там країн західного світу, а тут, ну, якби підставлятися на такому питанні елементарному. Більше того, це, ну, не гідно купувати кошти на вибори від іноземних. Тоді виникає питання, в чому тоді полягає суверенітет України? Жодна із відомих мені держав європейського континенту, зокрема протягом 20-го, кінця 20-го, навіть 21-го століття, мені невідомі такі випадки, коли проводилися за кошти іноземних держав виборчі процеси в таких країнах. Можливо, десь переписи населення, десь була якась допомога надавалася, але щоб вибори, мені невідомо. Вибори проводили під час таких широкомасштабних бойових дій країни або в Європі до завершення Другої світової війни, якщо й проводили якісь. Або це було вже після Другої світової війни, але це відбувалося не на європейському континенті. Наприклад, дві Кореї. Вони перебували у формальному стані війни, якщо я не помиляюся, я можу помилятися, здається, до 90-х років минулого століття. Але я можу помилятися. Те, що це кілька десятків років було, це точно. А в який момент це припинилося, це окреме питання. Я думаю, це можна цю інформацію знайти дуже легко. Далі питання в тому, яким чином обирали в інших державах, не європейських, теж були різні досвіди. А не зовсім вдалі, я би так сказав. Чому на європейському континенті не відбувалися вибори під час воєнного стану, під час стану війни, після Другої світової війни? Чому вони не відбувалися? Мабуть, причина в тому, що з'явилися такі міжнародні документи, як Конвенція 1950 року про захист прав людини і основоположних свобод, і з'явився Міжнародний пакт про громадянські і політичні права 1966 року. І світ отримав певні засади, принципи, зокрема принципи вільних виборів, загального виборчого права, рівного, прямого, таємного голосування, без яких неможливо
кваліфікувати процес як виборчий. Тому що процес, який не ґрунтується на принципах виборчого права, він не є виборчим. Один із прикладів можу назвати Велику Британію. У 1935 році відбувалися вибори до Палати громад парламенту Сполученого Королівства. І наступні після цього чергові парламентські вибори мали відбутися у 40-му році. Проте у вересні 39-го року Британія, виконуючи союзницькі зобов'язання перед Польщею, оголосила війну нацистській Німеччині. Відтак парламентські вибори в Британії не відбулися ні в 40-му, ні в 41-му, ні в 42-му році. Такі вибори відбулися лише після перемоги над нацистською Німеччиною у 1945 році, простіше кажучи, з 1935 по 1945 рік одне і те саме скликання парламенту, нижньої палати парламенту, тобто палати громад, профункціонувало 10 років. І ніхто не ставив ніколи сумнів відносно легітимності, повноважності такої палати парламенту. Всі з цим рахувалися і всі це визнавали. Сполучені Штати проводили вибори, але на території Сполучених Штатів за винятком дуже короткого періоду щодо Гаваїв, і то там були обстріли швидше. Тому Сполучені Штати проводили вибори. Але, знову ж таки, це не європейська держава, на неї не поширюється європейські... І самі європейські стандарти, вони вже з'явилися фактично в 50-60-ті роки щодо організації виборів. Тому я думаю, що приклад Британії дуже цікавим, хоча ще не було міжнародних документів на цю тему. Проте Британія, як один із еталонів демократії, вона показала, що вибори не можна проводити під час війни.